На пірамиді сам змагав. А ви вісте закай? Заради ваших голосів. Чи ви не б кліцали, я з ним змагав. І зе не мій реженал Франц змагав Лютомеру. Кі са ваші голосові? Причакуєм, да те голосвалім, да змага. Чи Карл змагав тут Францу Лютомеру. Ну, дайте там, не, за шамка, мало заплоскат. Тако. Удрач па є тако, а вісте. Дор не скаче ні словенц, кдор не волі Десус, па ні упокоєнц. Hvala lepa, gospod Karel Javec, danes z nami, predsednik stranke Desus. Še bo z nami v nadaljevanju, še častno zastavo bomo izvesili za najlepše mestno jedro v Sloveniji, tukaj v Ljutomeru. Zdaj pa bomo slišali še strani pri našega prijatelja humorista Jake Šrovc igra še eno vabilo za četrtko v družin tukaj v Ljutomeru. Poslušajmo.